Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Колишнього голову Верховного суду України Князева спіймали за 1 кілометр від кордону з Румунією на Закарпатті в селищі Солотвино. Він пересувався в автомобілі Volkswagen в якості пасажира. Нагадаємо, що він знаходиться зараз під слідством. Правда, з нього зняли електронний браслет, тому що начебто немає часто світла і браслет не працює. Прикордонники затримали Князева, доставили в прикордонну заставу і виясняють, чому пан Князев опинився за 1 кілометр від адміністративного кордону України з Румунією. Але, ну що тут? Що тут ми можемо сказати? Сидіти ж ніхто не хоче, так? А саме краще взяти і перейти кордон і опинитися в Румунії або Молдові. Політичний біженець і чекає закінчення війни, а там для таких як Князев може все змінитися. З вами український історик та журналіст Іршвець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.